Хто? 2019. Битва за парламент. Леді Ю і Зе Президент. Вона просто його з'їсть. Чому найдосвідченіша українська політикиня хоче у коаліцію новачків? Юлія Тимошенко не погодиться більше, я думаю, на посаду прем'єр-міністра. І кого цього разу веде в Раду незмінна лідерка Батьківщини? Ми не є хтось вищий, хто нижчий. Ми є всі рівними. Партія «Батьківщина» вже 20 років у вітчизняній політиці. Її лідерка Юлія Тимошенко тричі брала участь у президентських перегонах, але щоразу програвала. На останніх виборах вона говорила про новітні технології і навіть позбулася фірмового біло-червоного стилю і коси, але зайняла всього-навсього третє місце. Зараз же Леді Ю мовить про звичні для неї теми – газ і тарифи. Повернулося і червоне серце. Одним словом, усе за стандартною схемою і ніяких експериментів. На верхівці списку немає нових облич, лише давні соратники. Юлія Тимошенко – лідерка партії та голова фракції у Верховній Раді, двічі прем'єр-міністерка. Сергій Тарута – народний депутат, бізнесмен, екс-очільник Донеччини. Валентин Наливайченко – дипломат, у минулому двічі голова Служби безпеки. Сергій Соболєв – нардеп, заступник голови фракції «Батьківщина». Олена Кондратюк – народна депутатка. Іван Кириленко – народний депутат, заступник голови партії. Андрій Кожем'якін – народний депутат. Григорій Немиря – народний депутат, екс-віце-прем'єр-міністр із зовнішніх питань. Сергій Власенко – юрист, народний депутат. Валерій Дубіль – народний депутат. На верхівці списку «Батьківщина» – люди, які фактично донедавна ще не були членами «Батьківщини». Водночас ви – чинний народний депутат, трішки нижче. За яким взагалі принципом формувався список партії «Батьківщина»? Ну, тут така історія, що ми насправді об'єднали декілька партій. Тобто у нас відбулося об'єднання, яке, я думаю, було важливим для країни і для нас. Ми об'єдналися із партією «Основа» пана Тарути, із партією Валентина Наливайченка. Його колеги, зрозуміло, потрапили в список. Ми з ними працювали, ви знаєте, ще й на президентських виборах. Пан Тарута, наприклад, знявся для того, щоб Юлію Володимирівну підтримати на президентських виборах, тому список посунувся. Ну, зрозуміло, що це вирішував потім з'їзд партії. Ну, я сподіваюся, що наш результат, такий, як зараз нам дають соціологічні опитування, ну, дасть можливість пройти багатьом молодим, достойним, класним людям. Ну, наприклад, у нас пан Мітрофанський, голова «Батьківщини молодої», який відпрацював, відпахав з молодіжкою по всій Україні під час президентських виборів. І зараз він 31-й, от він має пройти, на моє розуміння. Ну, це було правильно. Список ділився за якимось квотним принципом чи яким? Я думаю, що якщо ви проаналізуєте список, ви побачите, що у нас від партії «Основа» є як мінімум дві людини в прохідній великій частині. Від Валентина Наливайченка є, він зрозуміло, як голова його партії. І також Маркіян Лубківський трошки далі. Тобто, ну, зрозуміло, що якщо люди знімаються для виборів в підтримку кандидата і потім об'єднують партії, то вони об'єднують і ресурси, і знання, і програми. Програми нам об'єднувати було дуже легко, тому що ми їх напрацьовували по факту разом. Ви сьогодні у команді Юлії Тимошенко, третій номер у списку. Як, власне, опинилися, причому на такому козирному місці? Це не стільки козирне місце, скільки об'єднана команда, вона є всеукраїнською, об'єднаною, і це політична воля і Юлії Тимошенко, і для руху «Справедливість», який я представляю, нам завжди було дуже важливо бути в об'єднанні, мати чіткий план дій і мати команду однодумців. Це було її запрошення? Так, чи як це було рішення Юлії Володимирівни, і я з повагою і з вдячністю відгукнувся. Ви просто опинилися значно вище навіть від чинних народних депутатів від блоку Юлії Тимошенко. Я, от ви знаєте, що в мене є, і я думаю, так само і в цілої команди. Ми не є хтось вищий, хто нижчий. Ми є всі рівними, а рішення щодо того,
хто в п'ятірці, в десятці або в двадцятці приймав з'їзд, але і навіть ті, що тимчасово маєш там номер 3, 4 чи 5, це все тимчасово. Головне для цілої об'єднаної команди все ж таки це програма, дії і здатність діяти. От повірте, я з такою самою повагою ставлюся до Альони Шкрум, до Івана Крулька, і до Олексія Рябчина, як і до Сергія Тарути. Незалежно від того, що Сергій Тарута другий, а колеги по фракції або по силі «Батьківщина» на інших місцях. Тимошенко претендовала на объединителя разных политических сил, и поэтому она пыталась привлечь к себе кого угодно, чтобы создавалось впечатление, что она не лидер «Батьковщины», а лидер какого-то демократического объединения, и в этом ключе с ней надо разговаривать и Западу, и президенту. В результате смогла она собрать Наливайченко, Таруту, оба известные политики с большой историей, но они никогда не были политическими тяжеловесами. Тем не менее, ну, чем богаты, тем и рады, кого смогла, того и собрала. То есть теперь она выглядит все-таки каким-никаким, а старшим товарищем для них. Цих виборів був такий запит на нові обличчя. У першій там десятці, навіть двадцятці «Батьківщини», в принципі, люди, які вже є в політиці. Це було свідоме рішення? Так, це було свідоме рішення. Я думаю, що запит на нові обличчя. Багато у нас нових облич зараз, і він повністю іншими партіями виконується, скажімо так. Да? А є точно запит на професіоналізм і на ефективних політиків. Ну, я, наприклад, не вважаю себе старим обличчям, як би це зараз не звучало смішно. У мене внутрішній теж є запит на нові обличчя, але не з точки зору обличчя, розумієте, а з точки зору нової ефективності. Тому що запит на нові обличчя, я дуже багато спілкуюся з людьми з різних категорій, від студентів до бабусь на маленьких ринках, десь в Чернівецькій області. Це запит не на, розумієте, не на новизну, не на те, що вони цю людину ніколи не знали, не бачили і не чули про неї. Це запит на те, що політика може бути іншою, і політика може робитися по-іншому. Що у нас не будуть там красти на армії, що у нас не будуть приймати бюджет о 4-й ранку, віддавати там безкоштовні якісь скважини пану Кононенку, а комусь іще щось іще. Тому тут є запит трошки на нову якість політиці. Ну, я, наприклад, мені не соромно бути, скажімо так, відносно старим обличчям, тому що я 5-й рік уже в парламенті, тому що я знаю, що я в методах абсолютно нова. І мені не соромно дивитися людям в очі. Да? Я не голосувала за корупційні речі, я жодного разу не голосувала за корупційний бюджет. Я провела, будучи в опозиції, реформу державної служби. Я там виставляю звіти повноцінно, кожен рік звітую про свою діяльність. Тому, ну, якби отут от питання запиту на нові обличчя – це на нову якість, на нові результати. Маятник завжди качається в одну сторону, потім в іншу. От поки маятник іде до нових облич, вона вже розуміє, що, мабуть, це все одно зневіра буде в нових обличчях. Потім буде значно, ні, поверніть нам стабільність. То ми погралися нові обличчя, давайте стабільність старих. І мені здається, це розраховує. Згадайте, 14-й рік. Вона в першій десятці провела багатьох молодих, коли тоді ще до цього це не було такої хайпової історії. Тому, можливо, вона це передбачає, можливо, ні, але якби, ну, можливо, вона помиляється. Вона навпаки зараз робить свою конкурентну перевагу і що? Досвід. Ну, що у нас є команда фахівців, досвідчених, які спроможні вирішувати проблеми. Тимошенко могла взяти нових людей, первую, скажем, там, десятку, показать ее, что вот идут новые лица. Но в этом случае она выходит играть на одно поле с такими сильными партиями сейчас, как «Слуга народа» и «Голос». То есть спрос на новое обличье очень великий, но если Вакарчук представляет собой новое лицо и ведет команду новых лиц, если Зеленский новое лицо и комплектует команду новых лиц, и они воспринимаются органично в этой ситуации, органично в коалиции воспринимаются как новые, коалиция новых лиц, то Тимошенко ведет новые лица, звучит немножко оксюмороном. Чим Юлія Тимошенко годує потенційного виборця? Молодой новий президент і старий, ну, опитний прем'єр. І які схеми у партії використовують для поповнення каси? У мене виникає логічне питання до правоохоронних органів, чому вони не реагують. Лідер партії «Батьківщини» Юлія Тимошенко вже була при владі. Вона була прем'єр-міністром. Тобто, і зараз вона дуже багато критикує процесів, які були колись в державі. Чому ви думаєте, що саме зараз ви зможете щось змінити?
Ну, дивіться, тут завжди залежить це від декількох речей. Залежить, чи ми одні туди йдемо, чи ми йдемо з великою командою. Да? Тобто, якщо нас зараз у парламенті 21 людина, 20-21 в залежності від мажоритарщиків, то ну, зрозуміло, що ми можемо змінити. Ми можемо намагатися контролювати владу, ми можемо блокувати трибуни, ми це робили, на жаль, це неефективно. Ми можемо зупиняти якісь корупційні речі і закони, і ми це теж робили. Але 20 депутатів з 420 з чимось, ми розуміємо, що це капля в морі. Юлія Тимошенко не погодиться більше, я думаю, на посаду прем'єр-міністра, коли вона одна прем'єр-міністр. Президент має право ветувати будь-які її рішення, і у неї немає не те, що більшості в уряді, а у неї немає навіть підтримки в уряді. Да? Ну, от загалом. Тобто це має бути команда, заходити треба командою, і я думаю, що цей урок, ну я, наприклад, за 5 років дуже добре вивчила, а Юлія Володимирівна 100% знає краще за мене в 1000 разів. Тому перше – це команда, друге – це готовність до змін очільників держави. Ну, наприклад, при Петру Олексійовичу Порошенку, навіть за пропозицією прем'єр-міністра, Юлія Володимирівна туди б не пішла, тому що було б зрозуміло, що як і за часів Ющенка, Петро Олексійович зупиняв би кожне рішення, ветував би кожне рішення, воював би з кожним рішенням і працював лише там на піарну кампанію, а не на країну, на жаль. Тут ситуація інша. Країна дуже хоче змін. Зеленський теж має показати ці зміни, і я сподіваюся, хоче цих змін. І я думаю, що тут може бути хороша синергія будь-якого майбутнього прем'єр-міністра і пана президента. Вони мають працювати разом заради правильних змін. Ось і все. Тимошенко всю рекламну кампанію зараз строїть на тому, що молодий новий президент і старий, ну, опитний прем'єр. То есть она готова идти в коалицию, она настаивала на коалиции, она говорила об этом, все как бы работающие на нее СМИ, работающие на нее экспертная среда, все время подчеркивала, что это будет оптимальное сочетание мудрости и новизны. Но на самом деле у Зеленского даже не рассматривали этот вариант. То есть у Зеленского прекрасно помнят опыт Ющенко. Благо Зеленский шутит о политиках тоже очень давно, и он прекрасно помнит всю эту историю, и на тему отношений Ющенко и Тимошенко они шутили давно. И он прекрасно понимает, что если Тимошенко станет премьером, то его ждет, скорее всего, участь Ющенко, потому что она гораздо более опытный игрок, гораздо более жесткий игрок, она просто его съест. Ви заявили, що в майбутньому парламенті ви готові до коаліції зі «Слугою народу». Так. З якими політичними силами ви ще готові йти у коаліцію, а з якими кардинально – ні? Наша позиція чітка і зрозуміла вже зараз. І ми не боїмося це говорити публічно. Так, ми підтримуємо нового президента. Так, ми обов'язково будемо виступати і підемо в коаліцію дій. На об'єднання. З усіма українськими, проукраїнськими політичними силами, демократичними, проєвропейськими. Для нас червона лінія, ясно, я відверто кажу, опозиційний блок і всі ті, хто є опонентами членства України в ЄС, членства України в НАТО, членства України в європейській спільноті. Для нас це червона лінія. Все інше, я вважаю, треба відкинути і вийти на порядок денний об'єднання країни і запуску економіки. А партія Петра Порошенка «Європейська солідарність», з нею ви готові йти у коаліцію? Немає такої партії. Ну, немає. Це передвиборчий проєкт екс-президента. А от до самого екс-президента є не просто питання, а ми справді будемо вимагатимо притягнення до кримінальної відповідальності і його, і всіх, хто разом з ним розкрадав країну, «Укроборонпром», залізницю і інші державні монополії. І друге, окрім кримінальної відповідальності за розкрадання країни, я переконаний, що має настати і конфіскація всіх незаконних активів з офшорів особисто. Я цим займаюся і знаю, що наші американські партнери і наші європейські партнери нас в цьому підтримують. Це означає, це дуже важливо. Це означає, тому що ми не готові зі злодіями коаліції, на моє переконання, чесним людям нема чого робити. Це означає, що ви не готові йти в коаліцію з Європейською солідарністю, якщо вони потраплять у парламент. Безумовно. З усіма проєвропейськими демократичними силами ми готові йти. Тобто залишається у нас осторонь буквально ОПО-блок, опозиційна платформа «За життя». Ну і, наскільки я розумію, більше жодних антиукраїнських і антиєвропейських сил в парламент не проходить. Я думаю, що за всіма іншими не просто ми готові, а ми мусимо розмовляти. І це те, що виборці і від нас вимагають, і від пана Зеленського, і від партії «Голос», і від інших сил об'єднуватися, допомагати один одному, навіть якщо це не формальна коаліція, да? Навіть якщо, наприклад, коаліція не склалася і в коаліційній угоді не змогли об'єднати зусилля, таке теж може бути. Все одно підтримувати один одного, де можливо, допомагати, де можливо, і точно не ставати в жорстку опозицію, не розхитувати країну.
З блоком Петра Порошенка, з Європейською солідарністю готові? Ну, я особисто на сьогодні не готова, тому що наші цінності не співпадають. Ну, але час покаже, подивимося, скільки у них пройде людей по списку. У них в першій десятці є люди, яких я, наприклад, особисто знаю, які, на моє відчуття, достойні. З іншого, в другій десятці є люди, які мені по цінностям абсолютно протилежні, і ми категорично не голосували за їх ініціативи в цьому парламенті і за їх корупційний бюджет. Тут є така історія. Тобто ви не виключаєте? Ну, дивіться, я особисто не готова, але зрозуміло, що давайте ми відбудуться вже вибори, і ми побачимо, і хто пройде від них, і хто пройде від інших політичних сил, і як ми зможемо формувати коаліцію. Я думаю, що найбільш природня коаліція на сьогодні, ну, це зі «Слугою народу», без нього коаліції, в принципі, не відбудеться. І, мабуть, все ж таки з партією «Голос», дай Боже, щоб вони пройшли і пройшли достойно. Ви готові до коаліції за умови, що Юлія Тимошенко не буде прем'єр-міністром? У нас взагалі жодних умов немає до коаліції. Крім однієї, коаліція «Дій». Сама Юлія Тимошенко, вона намагається стати такою матір'ю-наставницею для Володимира Зеленського, показати, ну ми ж з Володією, ми можемо багато чого добитися. Але в мене є великі сумніви, що в команді Зеленського не розуміють, наскільки для нього будуть отруєними ці обійми. Юлія Тимошенко готова на щось менше, ніж прем'єр-міністр? Я думаю, що це треба питати у Юлії Тимошенко, але на моє глибоке переконання, запитання взагалі не в посадах. От взагалі не в посадах. Юлія Тимошенко пропрацювала без жодної посади в цьому скликанні. Вона могла стати головою будь-якого комітету. Повірте мені, я приймала участь в коаліційних тоді домовленостях. Вона відмовилася, сказала, що я буду рядовим членом комітету, бо я як голова партії не буду встигати виконувати цю роль. Вона могла стати головою будь-якої делегації, як у нас там Олег Ляшко, наприклад, пішов, да, в делегацію в ПАРЄ. Вона знову ж таки відмовилася, тому що її зобов'язання міжнародні не дають їй можливість завжди так працювати, ну, ефективно, як вона хоче. Посада прем'єр-міністра – це все-таки трішки інше. Так, але питання не в посадах. Питання в тому, що можна на цій посаді зробити. Зрозуміло, я вважаю, що вона була б надзвичайно ефективним реанімаційним прем'єр-міністром. Бо вона реально за 100 годин, за 100 днів показала великі зрушення. І просто от розбила ту систему корумповану, яка зараз є. І це б дуже допомогло, в тому числі і президенту, який часто зараз не знає, куди підступитися до цієї системи. Зрозуміло, що менше, ніж на прем'єрську посаду, вона не погодиться у випадку коаліції, тому що їй немає сенсу на йти на щось нижче, не щось подібне. А у Зеленського і виходу немає, тому що Юлія Володимирівна найменш токсичний політик, так званий старий політик, як вони називають, тому що вона завжди була в опозиції. Це раз. Юлія Володимирівна все ж таки важковаговик. Вона колишній прем'єр-міністр, вона принаймні розбирається, як треба урядувати. І, ну, в цьому, знаєте, дитячому садку хоча б якась доросла людина повинна бути. Я думаю, що умова в неї одна – стати прем'єром. Але я думаю, що Юлію Тимошенко, команда Зеленського, ну, ніяк не бачить прем'єром. Вони думають розраховувати, поставити свою прем'єру і самим сформувати уряд. Це буде залежати, а скільки дійсно процентів набере її партія. Тому що сьогодні соціологи дають 7%, це не так багато. Це навіть не ті 12%, які вона отримала під час президентських виборів. І у поле. У «Батьківщини» потужна регіональна інфраструктура. І на блакитний екран. Вони не можуть не запрошувати одного з найрейтинговіших політиків. Які методи ЮВТ використовує, аби підвищити рейтинг? Сьогодні фінансує партію «Батьківщина». Ми кожний квартал насправді публікуємо, так як цього вимагає законодавство, звіти про фінансування. І абсолютно публікуємо для НАЗК всю звітність по фінансуванню на вибори. Партії «Батьківщина» було 20 років. Це єдина партія, яка може похвалитися таким віком, ви це розумієте, да? Це майже як вік нашої країни, трошки менше. Тому зрозуміло, що, ну, у нас величезна кількість людей, які долучаються до фінансування. Інколи це великі бізнесмени, інколи це маленькі бізнесмени, інколи є якісь проблеми з цим, але тут має працювати НАЗК, правоохоронні органи, ну і фактично прозорість забезпечується зараз законодавством. Тут ви можете подивитися, велика кількість внесків. Тимошенко не говорить публічно, хто її фінансує. Або якщо і говорять представники «Батьківщини» і сама Юлія Тимошенко, то вони говорять такими загальними формулюваннями, там, малий, середній бізнес,
і так далі. Це традиційна історія, яка триває там вже 25 років, коли запитуєш політика, хто тебе фінансує, стандартна відповідь – малий і середній бізнес. Якщо ж подивитись до фінансової звітності, там все значно цікавіше. Традиційна історія для Батьківщини – використовувати підставних осіб для фінансування партії. Так було в 16-му році, коли, і це все, вони настільки очевидно це роблять, що в мене виникає логічне питання до правоохоронних органів, чому вони не реагують. Чому кричущі ці випадки? Бо в один той самий день, в одному тому самому місці, буде вже видно по виписках з банку, вони там послідовність номера розрахункового документу зростає на одиницю. З одного і того ж регіону, з одної тої самої сумою перераховують гроші на партійний рахунок. Тут очевидно, що це централізована схема. Коли починаєш шукати цих людей, пенсіонери, вчителі, безробітні, партійці, які дуже часто не знають, що вони самі фінансують партію. Ми реально натрапляли на випадки, коли в фінансовому звіті є депутат місцевої ради від Батьківщини, але коли ти з ним спілкуєшся, він вперше від тебе дізнається, що фінансував партію. І попри резонанс в 17-му році, коли ця інформація була оприлюднена, в Батьківщині продовжують це робити. Скільки взагалі партійців у Батьківщини? Дуже хороше питання, я вам скажу дуже чесно. У нас є ідея, я вважаю, що вона правильна, перерахувати всіх партійців, зробити взагалі електронну картку, електронний партійний квиток. Тому що ми вважаємо, що у нас партійців, ну не ми вважаємо, а письмово партійців, як вони входять до партії в кожному районі, в кожному селі, в кожному регіоні, у нас точно більше мільйона. Да, але ми розуміємо, що це могли бути партійці, які 20 років назад отримали квиток, 15 років назад отримали квиток, давно вже, можливо, передумали, можливо, розчарувалися, можливо, не отримали квиток, але хочуть бути партійцями. Тому було б правильно, я думаю, що ми це зробимо після виборів. У нас така ідея була після президентських виборів, але просто часу на це не було. Зробити перерахунок всіх партійців, зробити електронний квиток партійний, зробити реєстр, і тоді ми чітко будемо це розуміти, знати, і це буде класно в першу чергу показати, от як держава в смартфоні працює, в тому числі в політичній партії. Це було б правильно. У своїй риториці ви говорите про боротьбу з олігархами. Водночас вашому лідеру відкриті усі топ-телеканали. Ми її бачимо буквально там від 1+1, ТРК «Україна», СІТВ і так далі. Це означає, що хоча б медійно ті же ж олігархи вас підтримують? Ні, це нічого не означає, тому що коли відкриті всі, як ви говорите, да, по-перше, вони були закриті декілька років, але мене, наприклад, не запрошують уже більше року приблизно на NewsOne 112, тому що я критикую прямо Медведчука і говорю про корупційні схеми Порошенка і Медведчука ще з часів Петра Олексійовича Порошенка. І Юлію Володимирівну теж не запрошували руками. Але перед виборами, коли їм треба рейтинги, вони не можуть не запрошувати одну з найрейтинговіших політик, ну, політики насправді. Да? Тому тут питання до того, що коли ми не голосуємо за жодні питання, пов'язані з олігархами, от ви маєте дивитися на голосування. А коли ми ходимо на ефіри, знову ж таки, якби ми з'являлися як деякі політики, лише там на прямому каналі, зрозуміло, Петро Олексійович, лише на каналі, наприклад, Медведчука 112 і NewsOne, де Бойко набирає собі рейтинги, теж все зрозуміло. Коли ми з'являємося на проукраїнських каналах, я вважаю, що це правильно, що треба ходити на 1+1, треба ходити на ICTV, треба ходити на СТБ, треба ходити на інші канали, і треба намагатися доносити думку і тій аудиторії, коли нас туди запрошують. Мене, на жаль, не запрошують. Юлію Володимирівну зараз рідко, але запрошують на NewsOne, і треба доносити цю думку, треба трошки намагатися переламати аудиторію. Насправді, зв'язки з олігархами визначаються в бюджетну ніч. Скажу вам чесно, я бюджетну ніч жодного разу не голосувала за бюджет, але я просиділа кожну бюджетну ніч до 6 ранку, буквально, або до 4, тому що це настільки видно, хто за що голосує і хто за що бореться. Ну, це унікальна історія. Я намагалася про це писати статті, ну, знову ж таки, пану Ахметову віддавали Роттердам Плюс. Це було видно всій країні, да? Але це робилося в податковому кодексі, в тому числі і в бюджетну ніч в бюджеті. Пану Кононенку віддавали безкоштовні, тобто неоподатковані за нульову ставку податку конкретні скважини, які він начебто має розробляти. Це було в бюджеті, в бюджетну ніч. Іншим людям віддавали інші речі в бюджеті. От насправді ви можете прослідкувати групки, які за це голосували. Батьківщина тому й не голосувала, тому що ми не могли прибрати ці речі і не могли за це голосувати. Зрозуміло, ми були в опозиції, боролися з цим як могли. Батьківщина і Юлія Тимошенко – це той випадок, коли немає аж такого, ну, явного каналу, хто суто за Батьківщину. Ну, бо це не Інтер там із Бойком, коли ти там 100% включиш новини і побачиш Бойка. В випадку з Тимошенко такого немає. Але під час президентської кампанії, наприклад, більш прихильно до неї ставився там 1+1.
От і в новинному блоці там більше позитивного було контенту про неї новин. Вона досить часто брала участь в цьому ток-шоу «Право на владу». Досить часто компліментарні були ефіри, новинні сюжети на телеканалі ICTV. Однак ну, тут про якусь таку 100% підтримку я би не говорив, бо це якесь щось таке дуже тимчасове. Президентська кампанія минула і це там зникло. Тому не можемо говорити, чи це була домовленість на рівні з власником, чи це були якісь такі тимчасові акції із намаганням вплинути на те, як виглядають новини. У нас боротьбу з олігархами дуже багато хто декларує, і навіть не всі можуть назвати їхні імена. Ну от я можу сказати, що я знаю, як важливо для країни нарешті не про бізнес думати, ні про власний, ні про олігархів, а думати нарешті про країну і про людей. А назвати імена? Чи? Олігархів. Хто у вашому розумінні є цими людьми зараз в Україні? Та хто б не був. Зараз найбільшим олігархом 5 років був Петро Порошенко. Ну то й що від для країни? Це стало краще? Ні. Ми втратили позиції, ми втратили енергетичні позиції, ми втратили безпекові позиції. Зрештою, антирейтинг у цього екс-президента тепер перевищує Януковича навіть. Ми думаємо, ми йдемо зовсім з іншим. Треба закінчувати з олігархічною добою в Україні. І все ж таки максимально, от повторюсь, максимально демократизувати країну, економіку і всі інші сфери життя. А окрім Петра Порошенка, хто у нас? Останні 5 років тільки він і його приспішники можуть похвалитися. І це треба закінчувати. У нас мають переставати президенти, ставати мільярдерами. А для цього має бути сильна парламентська влада, сильний парламентський контроль. Тобто ви хочете сказати, що в нас єдиний олігарх в країні – це Петро Порошенко? Я хочу сказати, що протягом 5 років президент, на жаль, останніх 5 років в тому числі був найбільшим олігархом цієї країни. І це і вам, журналістам, добре відомо, як і мені. Я просто питаю, ще інших немає, на вашу думку? Бо ви зараз декларуєте боротьбу власне. При ньому були, але ми ж не за олігархів йдемо, як сила Батьківщина. Ні, ви йдете проти, і я тому хочу цікавитися проти власне кого. І вони нас і не цікавлять. Ми всім громадянам говоримо щиро і відверто, що олігархічна доба закінчена. Друге, ми говоримо, що більше не буде і ми не дамо корупції, особливо у владі. Це важливо для нас. Ви можете перечислити прізвища українських олігархів? Це цікаво четвертому каналу. Ну давайте згадувати, ви передаєте. Ми одного згадали, Петра Порошенка другого згадали. Хто у нас ще є олігархи зараз? Хто вас цікавить? Ігор Валерійович Коломойський, не знаю, чи він ще олігарх, чи ні. Чи впливає на політику? Президент каже, що ні. Добре, якщо так. Рінат Леонідович Ахметов, чи він в бізнесі? Так, знаю, що величезна активність і багато гуманітарних проєктів ця людина веде. Чи є він олігархом чи ні? Я думаю, що треба дивитися. Я думаю, що цей президент незалежний від олігархів. Тому розуміння олігархів в Україні має закінчитися тим, щоб олігархи, а взагалі бізнес, не був у владі. І навпаки, щоб влада не була в бізнесі. Тоді ми не будемо з вами думати, згадаємо прізвище олігарха чи ні. На який ви результат взагалі розраховуєте на цих парламентських виборах? Ми йдемо з тим, щоб той відсоток людей, які підтримує Юлію Володимирівну Тимошенко, Батьківщину, людей, які приєдналися і стали об'єднаною загальноукраїнською командою Батьківщини, щоб цей відсоток людей був якомога більше. Я припускаю, що вони будуть робити ставку на окремі регіони і на активну діяльність місцевих партійних організацій. Треба враховувати, що у Батьківщини Тимошенка потужна регіональна інфраструктура. Не будемо забувати, що влітку явка буде нижча. Тобто люди, які молодь поїде на південь десь на моря, люди, які більш заможні, вони теж поїдуть. І явка буде нижча. А явка її вигідна нижча, тому що вона в таких умовах може вигравати з достатньо великою перевагою, тому що у неї сільський електорат, а у нас сільський електорат ще часто густо не прораховується, тому що соціологи просто не доїжджають до сільських районів з багатьох причин. І за логістикою важко, і там зібрати ваші соціологічні дослідження, люди не завжди йдуть на контакт і так далі. Тому там 2-3% у неї завжди таке те, що називається прихованого електорату. У Батьківщини є базовий електорат,
Це електорат невеликих містечок. І Юлія Тимошенко його добре підгодувала меседжами під час президентської кампанії. Але вона, як на мене, за роки перебування свого в політиці, де вона вже ж була практично всім, крім спікеру парламенту і президента, вона, мені здається, вона втомила собою виборця. Вона не показує чогось яскраво нового. Виборець зараз хоче щось побачити не просто в телевізійній картинці, а от саме в тому, щоб здивуйте мене. Той, хто здивує, той матиме більше шансів на перемогу. Партію «Батьківщина» соціологи впевнено бачать у наступному парламенті. От тільки невідомо, чи дозволить результат претендувати на посади.